Захворюваність на кишкові інфекції в області зросла на чверть порівняно з таким же періодом минулого року. А збудник інфекції нерідко криється у харчах зі стихійних ринків. Про це кажуть в інфекційній лікарні. Про небезпеку продуктів з тротуару і за яких умов вони можуть переміститися на легальні ряди. Про це нині у темі дня говоримо із директором Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Романом Цимбалюком і дитячим лікарем-інфекціоністом Хмельницької інфекційної лікарні Оксаною Сторожук. Здравствуйте. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведучі Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови. Пане Романе, одразу внесімо ясність для глядачів. Боротьба зі стихійною торгівлею у компетенції муніципальної дружини, так? Так, дійсно, одне з наших основних завдань – це боротьба зі стихійними ринками на вулицях міста Хмельницького. Відколи ви маєте таке завдання? В грудні місяці, в кінці 2017 року, Хмельницька міська рада затвердила новий статут для муніципальної дружини. Відповідно, у нас з'явилися нові завдання, нові цілі. І один з пріоритетів, один з напрямків – це дійсно боротьба зі стихійною торгівлею. Тобто з зими? Так, ви маєте... змінили статут, інші цілі, інші завдання. Пані Оксано, скажіть, ви як дитячий лікар-інфекціоніст, як часто пов'язуєте кишкові інфекції із продуктами от саме зі стихійних ринків? Ну, кишкова інфекція у дітей – це найбільш частіший механізм передачі фекального ранення, це забруднені руки, і тому дуже часто причиною кишкової інфекції у дітей – це є неправильно термічно оброблена продукція або куплена буває зі стихійного ринку. Не часті випадки, але, на жаль, мають місце, особливо молочна продукція. Понад 400 жителів області захворіли на кишкові інфекції від початку року. Це на чверть більше, ніж було в аналогічному періоді торік, повідомила завідуюча відділенням Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Вона додала, найчастіше збудник інфекції потрапляє до організму з їжею. Наш колега Михайло Жила побував у місцях, з яких потрапляє на стіл їжа. Цього разу він побував на санкціонованих і несанкціонованих ринках міста. Про це у сюжеті. Центральний продовольчий ринок Хмельницького. Продавчиня Алла торгує овочами у павільйоні відкритого типу. На ринку працює 20 років. Приходите частенько, прилавочок є, все, криша, нічого не капає. Все добре. На прилавках усі харчі, якими торгують на ринку, потрапляють після санітарної експертизи. На ринку продукція, яка реалізовується, піддається обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Багато хвороб, які є в нас, хворіють і люди, і тварини однієї тої ж самої хвороби. І шляхи передачі зазвичай то є м'ясопродукти і, звичайно, молочна продукція. Сплачує за лабораторну перевірку товару його власник. Якщо це молочна, мається на увазі сирі сметана, воно має 6,03 і 2,40 молоко. М'ясо 39 гривень і 38 копійок. А це місце стихійної торгівлі, поблизу зупинки громадського транспорту «Філармонія». Жінка продає овочі та молоко. У мене все нормально, просто я не можу нести, мені дуже важко. Чому торгує у невстановленому місті, жінка не пояснила. Не каже, звідки привезла товар і чи є у неї довідка, що він відповідає санітарним нормам. Купуючи харчі саме на таких стихійних ринках, покупці ризикують здоров'ям, вважає завідуюча відділенням кишкових інфекцій Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Стихійні ринки – це завжди практично істочник інфекційних захворювань, в першу чергу кишкових інфекцій. І вони були завжди, ці стихійні ринки, і завжди були іменно істочником, тобто центром і підрозсадником. Прошлий рік за цей період було до 300 з лишнім випадків на кишкову інфекцію, то в цьому році вже вище 400 випадків з лишнім на кишкову інфекцію. Шановні глядачі, нагадую, ми працюємо наживо. Ви можете долучатися до розмови або зателефонувавши у студію за номером, який ви бачите на екрані, або пишіть коментарі у Facebook, там ми також транслюємося онлайн. Пані Оксано, поки запитання до вас. Ваша колега називає стихійні ринки епідрозсадником. У чому ви вбачаєте основну небезпеку, от коли люди купують продукти на таких от необлаштованих місцях, на тротуарах?
В основному на облаштованих місцях дуже часто продається молочна продукція. Молочна продукція – це в основному купується дитячому населенню, купується, як правило, людям старшого похилого віку, які мають і так досить низький імунітет, супутні хвороби, і тому вони найбільша зона ризику для захворювання. Молочна продукція, сир, сметана, м'ясо – це зона ризику, тому що це швидко псуючі продукти, і вони мають свій термін зберігання, свої терміни реалізації. І коли влітку порушує і так на вулиці підвищена температура тіла, температура повітря, і ще не витримуються умови зберігання і реалізації, звичайно, в таких умовах швидко розмножується і кишкова паличка, і сальмонелла, дизентерія, вірусні різні збудники. Тому вони найчастіше визивають кишкові інфекції, як правило, в дитячого населення. Скажіть, будь ласка, якщо людина, наприклад, придбаває таку продукцію, куштує, що воно не зіпсоване, це означає, що це є гарантією того, що там немає збудників якихось інфекцій? Чи вони на смак ніяк не визначають? Це є ніякою гарантією, тому що, як правило, тільки що в сюжеті було вказано, що на організованому ринку ці продукти проходять санітарну перевірку. Є такі збудники, які не обов'язково є бруцельоз, яким також передається через молочну продукцію, і не завжди можна з ним зразу захворіти, і зразу проявиться клініка захворювання. Так само туберкульозом хворіє велика рогата худоба, і так само не зразу клініка буде, не обов'язково кишкові інфекції. А молочна продукція не пройшла санітарну перевірку. І це в майбутньому може визвати хворобу. Не обов'язково це буде зразу клініка хвороби. Пане Романе, в котрому із мікрорайонів нашого міста найбільше точок стихійної торгівлі? І з чим це пов'язане? Дійсно, у нас є такі вулиці, як вулиця Кам'янецька, Проскурівського підпілля, територія біля, пішохідна зона біля Желізнодорожного вокзалу. Вони є найбільшими, в принципі, вулицями, на яких здійснюється стихійна торгівля, торгівля з рук систематично і регулярно. Ви вже робили для себе якісь висновки? От чому саме в цих місцях? Робили висновки. Там найбільше скупчення? Так, звісно, там найбільше скупчення людей. Це, відповідно, так само можуть бути центральні вулиці, перехрестя, зупинки. Там, де людям зручно купувати, а іншим зручно реалізовувати. А ви в усіх таких місцях несанкціонованої торгівлі вже побували? Побували вже, можна сказати, майже у всіх. Майже у всіх. Нас вже там так само вже впізнають, знають. Так само ми їх впізнаємо, цих людей. Є тобто люди, це ті ж самі люди в основному? Це не однорідна маса. Є люди, які приїжджають нам на протязі раз в тиждень, раз в дві неділі. Тобто людина, яка має своє якесь сільськогосподарське господарство і там хоче реалізувати в тій чи іншій мірі певну кількість своєї продукції власної чи городини. А є люди, які займаються цією торгівлею постійно 6-ї години ранку, десь, напевне, можуть займатися аж до 10-ї вечора, поки вони все не продадуть. Тобто це люди, називаємо їх перекупщиками, в них по 20-25 ящиків, і там і персики, і черешня була, і полуниця, тобто різні продукти харчування. В них є ваги, в них є столи, лотки, можна сказати, є автомобілі. Неоднорідна маса людей, тобто кожен чиняє правопорушення по-різному. А пані Оксано, ми з вами говорили про кишкові інфекції, як вони потрапляють в організм людини, а чим же вони небезпечні? Гострі кишкові інфекції – це одна з найбільших груп таких інфекційних захворювань. Вони знаходяться на другому місці після гострих респіраторних захворювань в структурі інфекційних хвороб. Це друге-третє місце серед дитячої смертності на сьогоднішній день, навіть в нашій країні. Тому це досить часто хворі, досить небезпечні хвороби, які проявляються підвищенням температури тіла, блювотою, проносом, може дуже швидко наступити зневоднення, яке, я ж кажу, іноді веде до летального
Нагадайте, будь ласка, от перші ознаки в порушеннях здоров'я дитини або там літньої людини, чи навіть дорослої, коли от негайно треба звертатися до лікаря? Ну, основними ознаками кишкової інфекції – це є така тріада симптомів – підвищення температури тіла, блювота, пронос. Можуть бути періодичні болі в животі, погіршення загальної, така інфекційна симптоматика, і головний – білі нудота, блювота, погіршення самопочуття. В дорослих людей це і спочатку може бути підвищення, потім пониження артеріального тиску. Треба в першу чергу в такому випадку проводити оральну регідратацію, давати дитині чи дорослому побільше пити і обов'язково звернутися в медичний заклад за наданням, якщо не допомоги, не госпіталізація, то хоч би кваліфікованої консультації. Зрозуміло. І в продовження теми нагадаємо статтю 160 Адмінкодексу України. Торгівля в місцях з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та інших невстановлених місцях тягне за собою накладання штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Пане Романе, чи доводилось уже працівникам муніципальної дружини накладати штрафи або конфісковувати продукцію? Ну, протоколи спільно з поліцією ми вже складали на правопорушників, які вели себе неадекватно, хамили, погрожували, тобто вчиняли якісь інші неправомірні дії. Згідно цієї статті, так, складали ми протокол. А от вилучали продукцію? Ні, продукцію поки що, на щастя, не вилучали. В основному ми ведемо профілактичні бесіди, пояснюємо людям, які продають, а також які купляють, про небезпеку, яка несеться стихійна торгівля для їхнього здоров'я, а часом навіть життя, тому що дійсно є такі інфекційні захворювання, які навіть роблять людей інвалідами, несуть інвалідність. Так. Пані Оксано, про які це захворювання йдеться, що дійсно настільки небезпечні, що можуть призвести до інвалідності? Ну, взагалі гострі кишкові інфекції, такі як ми на сьогоднішній день, це дизентерія, сальмонельоз, ротавірусна інфекція, яка може передаватися через продукти харчування. Як правило, при зверненні за своєчасною допомогою вона не несе за собою розвиток інвалідності. Але, так як я раніше казала, є такі більш хвороби, які не зразу проявляють себе, мають більш хронічний перебіг, наприклад, бруцельоз. Він в основному джерело інфекції – це хворі тварини, механізм передачі – це фекально-оральний через продукти харчування. І, як правило, це молочна продукція, яка якби не зразу проявляється клініка, але в подальшому можуть йти ураження суглобів, особливо великих, крупних, які може вести до інвалідності. А скажіть, які з гострих кишкових інфекцій на Хмельниччині найпоширеніші? І які з них найнебезпечніші? Ну, на сьогоднішній день було трошки підвищення захворювання на сальмонельоз. Це досить небезпечна хвороба, яка теж часто передається через молочну продукцію. Може бути водний шлях передачі. Але за останніх декілька років ми маємо значний ріст ротовірусної інфекції. Це така інфекція, яку викликають віруси, але також з фекально-оральним механізмом передачі. І також джерело інфекції може бути або хвора людина, або носій з таким шляхом передачі, в основному через молочні продукти, контактний шлях. І більше схильні хворіти дітям, особливо молодшого віку. До 3 років найбільш небезпечно. Слід зазначити, що весь світ винайшов, це єдина кишкова інфекція на сьогоднішній день, від якої існує специфічна профілактика. Є ротавірусна вакцина, яка в Європі і в Сполучених Штатах вже прийнята як, ну, в них як обов'язкова вакцинація. В нас вона внесена в календар як додатково по бажанню батьків. Але на сьогоднішній день не дуже
наше населення і обов'язкові щеплення не дуже хоче робити, а тим паче купувати за свої гроші і робити додатково. А те, але що є ця вакцина в наявності? Просто так, немає бажання. Продажі є. Продажі є. При наявності, при бажанні батьків можна її купити, замовити, і зроблять це вакцина, яка навіть не парентерально вводиться, а через рот двократне введення і досить. Але це про що говорить, що якщо роблена специфічна профілактика, знаєш, в усьому світі це досить небезпечна хвороба, коли ВОЗ розробила профілактику цієї інфекції. Ці вакцини і для дітей, і для дорослих можуть бути? Ну, в основному рахується ротавірусна інфекція – це хвороба дитячого віку. Вона найбільш небезпечна для дітей перших 3 років життя. Якщо дитина буде вакцинована в цей вік, то вона не захворіє, а далі, якщо вже захворіє, то перенесе в легкі форми. Пане Романе, донедавна, принаймні от до створення чи внесення змін до статуту муніципальної дружини в Хмельницькому робили спільні рейди, в які залучалися і представники управління торгівлі, Держпродспоживслужби, патрульної поліції, і інші міські служби долучались. І в унісон вони визнавали, що ну от замало у них повноважень для того, щоб навести лад з тією стихійною торгівлею. Тепер ви зазначили, що це одна з основних ваших функцій муніципальної дружини. Чи впораєтесь ви от самотужки фактично з цією проблемою? Ну, час покаже, чи впораємося ми чи ні. Але поки що ми діємо досить ефективно. А в чому це проявляється? Ну, наприклад, на протязі нашого нормованого робочого дня стихійна торгівля на тих вулицях, які ми патрулюємо, вона майже не ведеться. Чому я кажу майже? Тому що є такі люди, які трошки хитрують. Ми за ними слідкуємо, а вони слідкують за нами. Тобто вони переховуються десь чи в павільйонах, чи в магазинах, чекають, поки ми підемо. Десь в двори так само можуть ховатися. Тобто, ну, таке. А чи ефективно воно буде? Ну, час покаже. Так само я не вправі давати оцінку попереднім діям інших структур чи інших управлінь, чи інших комунальних підприємств, які були до нас. А скажіть, от, ну, ті представники управлінь, про які я щойно згадувала, от вони нарікали, що повноважень не вистачає. Вашу структуру наділили якимись такими повноваженнями, яких не було в попередників, які б полегшили роботу? Ні, абсолютно нічого нового немає. Це складання протоколу про порушення адміністративних, чи про адміністративний проступок, можна ще так назвати, згідно 160-ї статті «Торгівля з рук не встановлених місцях». Тобто ваші функції обмежуються, от склали протокол і все? Більше ну, залучаєте когось, не залучаєте? Дивіться, 160-та стаття – це таке правопорушення, яке вимагає негайного припинення. Угу. Якщо людина не припинила, протокол можна складати ще раз і ще раз. Плюс до того, там за повторне вчинення, відповідно, більші штрафні санкції йдуть. Скажіть, за оцей час, коли ви вже почали робити виїзди і контролювати, найбільша сума штрафу яка була, стягалася? Чи скільки взагалі штрафів вже накладали? Ну, 160-та стаття, вона йде на суд, тобто ми вже не відслідковуємо там, чи було стягнення, чи не було, і в якому розмірі. Наше завдання – це протокол, донести його або в суд по 160-й статті, або на адміністративну комісію, це по 152-й порушення правил благоустрою, яку ми так само плануємо долучати, там стягнення набагато більші, серйозніші, і, можливо, це якось вплине на право порушників. Пане Романе, як видно із вашої біографічної довідки, ви за спеціальністю слюсар працювали охоронцем, тож раніше не мали досвіду керування, відтак і вирішення подібних от проблемних питань. Чим плануєте компенсувати от в подальшій роботі відсутність такого досвіду? Ну, компенсація завжди покривається бажанням, стимулом. Ну, одне і друге є. Ну, час покаже, справимось, не справимось, відповідно будуть давати там через певний проміжок часу нам оцінку і суспільство, і так само керівництво міста. Скільки ви часу відводите для себе, для роботи своєї дружини, щоб от містяни побачили результат, що от змінилося і менше тої торгівлі? Ну, судячи з того, як реагують громадяни міста, то зміни вже є.
зміни вже є, нас впізнають. Так само ми приходимо і часом навіть не треба нічого говорити. Вони нас побачили. Вони впізнають розуміють. За формою, за дієм. Вони вже за обличчям впізнають, не то, що за формою. Вони припиняють правопорушення. Не всі, звичайно, але в основній масі вони звикли, що якщо ми є, правопорушення треба припинити. Іначе за це слідує покарання адміністративне. Поділіться, будь ласка, ще, а хто в команді муніципальної дружини? За яким принципом обирали команду? Перше, це не корумпованість, це патріотичність, порядність людини, бажання працювати на користь суспільства. У бажанні працювати всіх уже переконалися, всіх членів команди? І скільки чоловік налічує ваша команда? Разом зі мною 10 чоловік, я так само працюю як інспектор, штат невеликий, на все місто це досить маленька кількість людей. В майбутньому плануємо розширитись, відповідно, після того, як ми покажемо нашу роботу, всі плюси. Що зробили, що не змогли, якщо не змогли, по якій причині. А в принципі всі справляються, всі стараються. Можна декого відзначити в кращу сторону. Там, не того, що в нього більше бажання, просто в нього більше якоїсь там кмітливості чи більше якихось навичок, можливо, з попередньої роботи. За плюси, такі очевидні плюси у боротьбі зі стихійною торгівлею, ви що вважаєте? Це комунікабельність. Це донести до людини те, що вона вчиняє правопорушення. І довести те, що в нас є в місті Хмельницькому багато ринків, на яких є вільні місця. Навіть судячи з того сюжету, який ми сьогодні показали, коли говорили підприємці, за ними позаду стояли вільні прилавки. Тобто місця є. У нас є і змішані ряди, це на ринку Ранковому по Кам'янецькій вулиці, і спеціалізовані, по спеціалізованій продукції на центральному овочевому ринку. Тобто місця є, коштують вони небагато. Доносимо це до людей і так само доносимо не тільки до тих людей, які вчиняють підприємницьку діяльність чи стихійну торгівлю, але й до тих людей, які постійно цю продукцію купують. Скажіть, після того, як ви доносите цю інформацію, от більше цікавлять ті люди, які підприємницьку діяльність незаконно здійснюють, як вони взагалі реагують? І от який відсоток тих, які повертаються і знов здійснюються, і який відсоток тих, які вже не беруться за цю справу? Дивіться, в основній масі це недисципліновані люди. Вони дуже важко на це все реагують. Буває таке, що вони говорять, немає місць. Ми йдемо на ринок, зв'язуємося з адміністрацією, з контролерами, ставимо людину на те саме місце. Поки ти вийшов з ринку, він вже йде позаду тебе. Тобто ця людина свідомо вчинює правопорушення, абсолютно ні в чому вона, як кажуть, не розкаюється і планує його вчиняти далі і далі. Але є дуже велика маса людей, які дійсно навіть нам виходять, дякують. З нами вітаються, з нами прощаються. Вони реалізовують свою продукцію на ринку. Це роблять досить швидко. І наскільки я став помічати, з самого ринку, коли ти заходиш на ринок, ти бачиш тих підприємців, тих людей вже на прилавках. Тобто в них вже бажання, як таке, відпало займатися стихійною торгівлею. От згадала, ви казали, що ви відзначаєте зміни от під час вашого робочого дня, там з 8 до 17. То у вихідні, виходить, якщо у вас вихідні, то стихійна торгівля може собі вільно відбуватися? Ні, вона не може вільно відбуватися. Ми так само координуємо свої дії з патрульною поліцією. Ми так само їх просимо, і вони, в принципі, реагують, виїжджають на патрулювання у вихідні дні. Так само повідомлюють про вчинення правопорушення, можливо, і складають протоколи. Так само будемо з ними вести статистику, там зв'язуватися. І плюс до того, ми плануємо не тільки на будні дні, ми так само виходимо і на вихідні дні. Тобто ми це робимо, можливо, поки що не регулярно, це тільки через те, що в нас дуже невеликий штат. Але ми так само відпрацьовуємо, буває, і в суботу, і в неділю. Тобто це не тільки будні дні. І лічні хвилини у нас залишаються до завершення. І попрошу пані Оксану долучитися і вас, пане Романе, хочу запитати, от як ви вважаєте, все ж таки, що основне має бути, щоб подолати стихійну торгівлю і не наражати, щоб люди не наражались на таку небезпеку, купуючи там продукти? Хто почне? Будь ласка, пані Оксана, що скажете? Ну, я рахую, так я сьогодні послухала,
що основна задача не тільки довести до продавців свої засоби, а ще до населення, щоб воно теж не купувала продукцію на стихійних ринках. Якщо свідомо будуть і продавці, і покупці дотримуватись цих вимог, то, можливо, ми доб'ємося результату. Дякую. Пане Романе, прошу вас. Ну, тут є, на мою думку, три основні причини. Перше – це все ж таки економічний стан в нашій державі. Низькі пенсії. Зараз так само випливає ця проблема з пільгами і субсидіями. Тобто люди не з доброго життя виходять, велика частина людей, на вулиці торгувати, реалізувати свою продукцію. А інші купувати там дешевше. А інші купувати, так. Ну, воно не факт, що воно там дешевше. Буває навпаки, що на ринку дешевше, ніж на вулиці. Бо на вулиці в них конкуренції менше і скоріше можуть реалізувати. Але тут спрацює стереотип, напевно. Можливо, так. Це економічна ситуація, потім умови для підприємців на ринках. Це також немало важливо. І третє, можливо, якби заготовачі, коли їздять по селах, збирають людей молоко, підняли ціни, а не ставили ці копійки, то так само людині було б набагато легше вийти за забор, здати то молочко, отримати нормальні кошти, і вона б не змушена була сюди їздити, вчиняти якісь правопорушення і тому подібне. Я дякую вам, що ви завітали і заглибились у тему. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Завтра буде нова тема дня, тож побачимось так само о 19:20.